А знаєте, були б мене гроші, я б зараз на море злітав. А куди? На Кіпр? В Дубай? Та хоча б у Кирилівку. Були б тільки гроші. Хоч трошки. Не знаю вже, з чого Марку кишенькові давати. Дав би хто на це грошей. Костя, я не знаю, як тобі ще натякнути. Я так і думав, що рано чи пізно ти зробиш камінаут. Ну не може бути натурал таким, як ти. Я натякаю, щоб ти нарешті дав мені зарплатню. Ну я ж не за просто так працюю, типу помічником. Того, чого ти вчора цілий день ходив з простягнутою рукою. Зараз дам. Це все? Ну ти, мабуть, забув, що ти на мене працюєш, а не на Google. Я стільки всього роблю. І клієнтів для тебе знаходжу. І барабан твій від пилюки чищу. Навіть клієнту взуття почистив. Це було не обов'язково. А ти майже нічого не робиш. А забираєш весь прибуток. Я нічого не роблю. То спробуй бути екстрасенсом. Та це легше, ніж випити каву одним ковтком. Домовились. Ти сьогодні екстрасенс, а я лузер. А давай. То ти гей? Валентина Іванівна, у мене до вас прохання. Ні, ще раз ні. Я не можу перестати тебе принижувати. Ні, у мене інше прохання. Ну, ладно. Я не буду тобі підсипати проносне. Ви підсипали мені проносне? А я думав, то через немиті сливи. Так, проїхали. Що ти хотів? На вихідних Маркуша приїжджає, а в мене з'явились справи. Я буду екстрасенсом. І фантазером. Ні, я правда. Там у нас виник деякий спір з Костіком. Я хотів, щоб ви за Маркушою пригледіли. Але щоб трішечки краще, ніж за прибирання. Повір мені, якщо він не буде слухатись, то я оцю щотку... Не так строго. Ні, я цю щотку покладу і поясню, що треба бути слухняним. Угу, дякую. А ще треба робити домашні завдання. Ну, якщо, звичайно, ви зможете, бо він їх не дуже любить робити. Домовились? Домовились. Дякую вам. Для початку тобі треба підібрати екстрасенсорний одяг. Та написати рекламну об'яву. Угу. Ну як? А навіщо ти в своєму вийшов? Ти ж екстрасенс, а не офісний щур. Додай неадекватності. Треба тобі вигадати нове ім'я. А Ігор вже не підходить? До екстрасенса Ігоря навряд чи буде черга. О, а давай щось схоже на твоє. Ігор Мерлан. А може Ігор Мудлан? Костя, ти ще мудак напиши. А так? Додай адекватності. Ніколи не думав, що у спідницях так зручно. Які послуги будеш надавати? Буду допомагати людям. Ну ти ж не мати Тереза. Детальніше. Напиши, що можу наводити порчу. Порчу чого? Майна? Правильно казати, навести в руки. Та давай з твоєї об'яви все скопіпастимо і все. Ну оці ж екстрасенси, всі ж так роблять. Угу, давай. Ну от, баланс між адекватністю і неадекватністю знайдено. Підходить. Ну все, об'ява готова. Закидаю її в інтернет. Чекай, ми ще ж ім'я не придумали. Як не придумали? Ти ж сказав написати мудак. Та який мудак, Костя? Об'ява вже в інтернеті. Чудеса! Звірі тут
правда живуть як люди. Я ніби в мульти. Що ви клацієте? Це вам не пилосос. Спочатку зроби домашку, а тоді балдьош лови. Ого! Не знав, що моя мама постаріла на 100 років і тепер командує тут. Ні, повір мені, я не твоя мама. І сісьокатися з тобою не буду. Так що сідай і роби те, що задали в школі. Знаєте, я якось сам розберусь, що мені треба робити. Але якщо ви тут заміняєте моїх батьків, то зробіть пліс бутік. Я люблю, коли ковбаски побільше. Якщо той батько тюфяк і не вміє правильно тебе виховувати, то цим займусь я. А бутік собі сам зробиш. А хто з вас мудак? Сідайте. Розказуйте. Мене зурочили. Можете мене яєчком обкатати? Без проблем. В роки йдіть. Це якийсь новий метод обкочування? Бо мені перший раз на голові це розбили. Так, новий. В роки підуть назавжди. Сутки не змивайте. Піду. Ще на дочку трошки яйця з голови бризну. Бути екстрасенсом набагато легше, ніж я собі думав. Угу. Тільки ти гроші забув з неї взяти, екстрасенс. Жіночка, зачекайте! Ця стара швабра думає, що я не знайду, як себе розважити. Але у мене ще є планшет і телефон. Це шукаєш? Віддайте, це моя приватна власність. Що, правда? І на це все ти сам заробив? Мабуть, в школі добре вчився. Домашку сумлінно виконував. Віддайте. Віддам одразу. Тільки коли покажеш виконану домашню роботу. А поки що скажи телефончику і планшетику. Бай-бай. Балдежа не робота. Ви моя остання надія. Ми не фітнес-клуб. Не слухайте мого помічника, я вам допоможу. Я власник маленького заводу. Але ми на межі повного краху. Обкатаю вас яйцем. Та дослухайте. У нас дуже низька продуктивність праці. Мої працівники швидко втомлюються на роботі. Я от відчуваю, що це мої конкуренти наклали якесь закляття. А може ваші працівники просто ледачі? У нас, як в тому анекдоті, де лось заліз на дерево. Коротше, де я й сам відчуваю втому. Так і вони вже 30 років на мене працюють, а почалося тільки зараз. Ну, можливо, вони просто постаріли, як і ви. Та замовкни. Добре, добре. Тоді їдь і сам розбери, що там сталося. От і поїду. Поїхали до вас і там все подивимось. Про всяк випадок. Про всяк випадок? У тебе є мій номер, а я буду у барі. Все ж таки добре бути помічником. Вони втомлені, але стараються. А то. Як в тому анекдоті, де Петька в сад по яблука лазив. Щось і мене на сон хилить. Духота тут у вас. Є таке. У нас же вентиляція не працює. Ясно.
А чого вентиляція не працює? Так її вимкнули ще до того, як я завод купив. Десь років 30 тому. Так у вас тут повітря не циркулює. Кисню не вистачає. Тому вони і втомлені. Це як у мене з готовкою було. Поки кухню не провітрю, витяжку не вімкну, почуваюся якось не дуже. Чар зілля готував. Ну, пішли вмикати ту вентиляцію. Так. Дайте мені планшет. Правильно кажуть. Яблучко з яблуньки далеко не падає. До тебе, як до твого батька, довго доходить. Та мені планшет треба, щоб зробити домашку з історії. А телевізор треба, щоб краще біологію зробити. Я не тупа, як твій батько. Мені треба зробити реферат. А де мені ще інформацію брати, як не в інтернеті? Є такий сайт. Називається Вікіпедія. І на ньому є... Я не тупа кажу. Знаю я твою Вікіпедію. Чекай. Зараз принесу тобі твій планшет. Дякую. Ну, точно, як в тому анекдоті про гарбуза, який потрапив в аварію. Ну, реально краще стало. Ну, я ж казав, що вся справа в вентиляції. І я пішов. Дякую, мудак. Дякуємо, мудак. Немає за що. Знову ледь чуть не забув про гроші. Тримай. Чекайте, а чому він не заходить ні на які сайти? Чому ні на які? Ти Вікіпедію спробуй, на неї все заходить. Але крім неї більше нікуди. А тобі більше сайтів для написання реферату і не треба. Ви що, ще й шарите, як сайти блочите? Ну, я не тупа, але не наскільки розумна. Це Костік підказав. Він мені по телефону все пояснював. Я щось понаклацувала, а от як назад повернути, не знаю. Капець. Вибачте, я стара швабра. І я їм кажу, увімкніть вентиляцію. З такою роботою навіть розумово відсталий впорається. Ну, не ображай себе так. Що, прям так легко? Я навіть в туалеті довше сиджу, ніж цю справу розпутував. Господи, ти навіть вихваляєшся якось принизливо. Може, й собі екстрасенсом стати? Буду якоюсь знахаркою Марфою. А що? Що тут всілякі штуки змішую, що там буду те ж саме робити? А мені сказали, що ви тут. О, ви прийшли ще мені грошеня так дати? А от зараз ваші екстрасенсорні сили вас підвели. Ну, коротше, як в тому анекдоті про прибиральницю 9-й поверх. Прокляття не зникло. Та, не може бути. Я ж кажу, стало ще гірше. Тепер мої хлопці бачать привидів. Всі звільнятися хочуть. Рятуйте мене, мудак. Зараз швидко все вирішимо. Поїхали до вас на завод. А чого він Ігоря обзиває? Довго пояснювати. Якого хріна? Ви не маєте права мені нічого забороняти. А ти не маєш права розводити батька на гроші. Ну ти ж це робиш. Я вже півгодини читаю то про Гітлера, то про сульфат натрію. Не розумію, як я з однієї статті на другу перейшов. І все це через вас. Я вже задовбався. Верніть мені телефон і пульт. Знаєш, а забирай. Нарешті. Знову був привид. Та не може такого бути. Його бачили троє 40-літніх чоловіків.
іди і прожини його. Прям як в тому анекдоті про ананас та щипці для горіхів. Та я не знаю, чи треба мені туди йти. Не забувай, мудак, що я тобі вже заплатив. Іди. Отак. Пенсіонери, йдіть у дупу. Здохніть у черзі. Ні. Якого хріна? Ну і чого ви так засмутилися? Зазвичай вас неможливо образити. У мене внук приблизно того віку. І що? Він взагалі не контрольований. Чув би ти, як він мене обзиває. Ми так тільки на фізрука кажемо. Я тільки з тобою на хвильку відчула, що мене хтось слухає. Тільки на хвильку. Тримайте. Я все життя думав, що екстрасенсом бути важко. Але якщо навіть Ігор впорався, при тому з легкістю. Не знаю. Може, це я тупий брат? Я правильно почула. Ти замовив 50 грам коньяку. Угу. Дзвонить успішний екстрасенс. Ну і що ти? Дзвониш знов похвалитись, як легко бути екстрасенсом? Я тільки що бачив привида. Костік, братику, приїжджай скоріше. О, це вже більше схоже на мого брата. Зараз буду, нюня. Залишся на гірші часи. Костя, нарешті ти приїхав. Тільки не надзюр мені тут. Там жесть. Ти уявляєш? Я на власні очі бачив привида. Він мені навіть помахав. Костя, ти уявляєш? Він мені навіть помахав. Заспокойся. Зараз розберемося. Пішли. Та чого я тобі мішати буду? Пішли, я сказав. А що ти робиш? Я думав, новоспечений екстрасенс сам впорається і не взяв барабан. Так мені легше думати. У них масові галюцинації. Їх може викликати джерело постійного інфразвуку. І я їм кажу, увімкніть вентиляцію. Вимкнули стару вентиляцію? Так. Щоб працівники не втомлювались від задухи. Ну, от саме через це у вас і галюцинації. При роботі вентиляція видає інфразвук, який впливає на мізки і викликає галюцинації. Охреніть. Угу. Ідіть сюди. Що? Він таки надзюрив? Щоб прокляття зникло, вам треба замінити вентиляцію. Саме її прокляли ваші конкуренти. Добре, замінимо. Перший раз бачу, щоб помічник був кращий за начальника. Прямо як в тому анекдоті про тротуар та сміття. Ви так багато анекдотів знаєте? І що той привид робив з тобою? В основному лякав. Стояв за 2 метри від мене. Уна, а дайте, що ми лишали на гірші часи. Ну що, завтра новий робочий день у мудака? Та ну його нафіг. Чого? Помічником якось краще було. Добре.
Тільки давай тобі псевдонім залишимо. Марк? А ви не знаєте, у якому році вбили Цезаря? Це ж було у вашій молодості. Ти робиш домашнє завдання? Але ж ти казав, що краще вмреш, ніж будеш вчити історію. Та це все Валентина Іванівна і її онук, який їй життя не дає. Але у неї немає онука. Як немає? А он той неслухняний. Отже ж стара. Ану віддайте пульт і мобільник. Валентина Іванівна, як ніхто, знається на таких жуках, як Марк. Вона свого часу стільки їх потроїла. Мені здається, ви плутаєте мій кабінет зі складом. Та ні, це, так би мовити, аванс. Щось мені здається, що ваш аванс може через два дні зіпсуватись. Я вам як власник магазинів кажу, це можна пити ще неділю. Чесне слово. І що ж ви хочете за цей продуктовий аванс? Щоб ви наложили наслання на магаз мого конкурента, бо відкритим він мені взагалі не подобається. Ну, взагалі-то я таким не займаюсь. Як це не займаєтесь? Я в фільмах дивився, що там чародії, маги, екстрасенси друг дружку проклинають. Ви знаєте, там в фільмах в кінці є титри. От до них і звертайтесь. До продуктового авансу ще додається основний куш. О, ви ще й гаманцями торгуєте? Я про те, що всередині. А як екстрасенс, ви маєте знати, що там лежать гроші. На жаль, наслання на мій основний профіль. Не відмовляйтесь. Цей власник магазу реально падло. Тварюка така не дає моєму бізнесу розвиватись. Допоможіть мені. Ну, добре. А, тільки гаманець поверніть, бо там фотки дітей. І власник каже, що у нас дуже впала відвідуваність. Ну ви б хоча б туалетний папір кабінки клали. Може б людей побільшало. А ми кладемо. Тут просто приходить один мужик, який одразу все загрібає. Коротше, тепер мені поставили задачу організувати тут якусь вечірку. Вечірку? Прикольно. Я все життя мріяв щось таке організувати. Звісно, ти мріяв. Бо ж тільки не організовано тобою, вечірку тебе пустять. А давай я тобі допоможу. Та ні, знаєш, на скількох паті я була? 27? Я думаю, це було риторичне питання. Для мене взагалі не буде проблем з організацією. Треба тільки концепт з власником узгодити і ввечері приходьте тусити. А чого ти такий задумливий? Та думаю, якби тебе вбити, щоб ніхто на мене не подумав. Ти що, серйозно? Якби ж то. Клієнт попросив наслання на його конкурента наслати. А я ж ніколи такого не робив. Чекай, а він же дав гроші? Угу. Ну так іди і проклинайся навкруги. Я ніколи такого не робив. Усі свої справи я вирішував за допомогою цієї голови. Так от завдяки цій головці і придумання слання. Підійди до цього з наукової сторони.
Ну, що ти придумала? У мене дуже крута ідея. Навіть не знаю, чи варто розповідати, бо ви вже зараз можете сказати так. Ну, давай перевіримо. Вечірка в стилі великого Гетсбі. На вході всіх будуть зустрічати два міцних близнюки і забиратимуть у них одяг. Тут буде стояти фонтан з шампанським. На кожному столі будуть стояти справжні підсвічники, щоб не користуватись лампами. Закінчу говорити. Ви праві. Час вже зараз замовляти підсвічники. Уна! Іди сюди. Такого у нас в барі ніколи не буде. Чому ви так підсвічники не любите? Я про всю цю вечірку. Це дуже дорого. Але ж свічки економлять електроенергію. А фонтан з шампанським і міцні близнюки на вході змушують мене про це забути. Але у тебе ще є час придумати щось бюджетніше. Я тут почекаю. Запах дуряну завжди спрацьовує. Я придумала новий варіант вечірки. І вона економна. Розказуй. Буде паті для вегетаріанців. Для веганів. Для вегетаріанців. Це різні речі. Та плювати. Одразу ні. Чому? Тому що ці вегани, вегетаріанці, назаказують одні салати і будуть їх весь вечір їсти. А вони у нас найдешевші в меню. До того ж, це не смачно. Думай ще. Ви вирішили всю свою просрочку мені принести, так? Звісно, ні. Тут ще тиждень сроку. Це ваша премія. О, нічого собі. Я заглянув у той магаз. Ну, ваше наслання реально працює. Магазину, вибачте, на слові, срака. Як і вашим яблучкам. Вибачте, то для нашого бухгалтера. Спасибі, що помогли закрити конкурентів. Свіжо вижатий грейпфрутовий фреш, будь ласка. Взагалі-то я до вас в туалет забіг. Все ок? Не все ок. Мені через 3 години треба провести вечірку, а я не знаю, яку. Чуєш? Так давай я тобі все ж таки допоможу. Ігор, не чіпай мене! Нащо ти мене відволікаєш? Тебе на вечірки ніколи не пускали. Ми ж тут не вечір моди 80-х влаштовуємо. Тоді б я до тебе звернулась. Знаєш що? Не треба мені ніякий фреш. Так ти ж не замовляв. А у кого це свято? Сьогодні ж ніби не п'ятниця. Що сьогодні у всіх хороших людей проблеми? Це Володя. Він тримає невеличкий магазинчик неподалік, але змушений закриватись, бо продажі впали до мінімуму. А це не той магазинчик, що тут за рогом? Він самий. І що, він прям хороша людина? Ага. Він в той магазин всю душу вклав. Ну і сім'ю свою міг прогодувати. А тепер на тому місці хочуть величезний супермаркет зробити. В супермаркеті немає душі. А як він збирається оце все випити? Каже, що читав, як індіанці закопували око лимона
а потім могли випити все, що завгодно. В тебе немає ідей для вечірки? Я поняття не маю, що можна зробити у найгіршому барі міста. Уна! До вечора залишилось зовсім нічого. Ти щось придумала? Звісно, придумала. Сподіваюсь, ця ідея краще минулих? Краще. Так що? Типу вечірка в найгіршому барі міста. Клас! Правда? Правда. Дешево і сердито. Люди зараз люблять все нестандартне. Годиться. В тебе 2 годинки, щоб усе приготувати. Ого, людина. А до вас зазвичай собаки ходять? Ой, вибачте, просто сьогодні люди взагалі перестали заходити, а тут ви. Якщо ви ще щось купите, я можу свідомість втратити. Тоді міцніше тримайтесь на ногах і дайте, будь ласка, половину салямі. А краще цілу. Ох, я була на грані непритомності. Зараз все зроблю. Але репутація вже гаплик. Якщо ви ще й заплатите. Без здачі. Сподіваюсь, ви не закриєтесь. А звідки ви знаєте, що ми закриваємось? О, крутяк. Я обов'язково прийду. Приходьте. Буде реально хріново. Так, плакат є? Блін. А що ж далі робити? Я стільки не їм. Досить тягати до мене ці пакети. Взагалі-то це я собі додому набрав. Послухайте, не треба відкривати маркет на місці того магазинчику. Хай собі працює спокійно. Чого це? Ну, тому що його власник – хороша людина, не така, як ви сказали. Ну, слухайте, брехня – це ж не гріх. Взагалі-то гріх. Ну, на з вами різні віроні. Якщо ви мене не послухаєте, я нашлю наслання на ваш магазин. Думаєте, я цього не передбачу? Першим, кого я покличу на відкриття, буде батюшка. Він то і очистить все від вашої нечистої сили. Я побіг. Так, пиво в холодильнику. Але ж воно там і завжди було. Так, що ще треба? Блін! Ігор, приємного. Дякую. Слухай, ти ж там хотів вечірку організувати. Так давай зробимо це. У тебе щось не виходить? Не з моїм обличчям це казати, але це повна срака. І ти прийшла до мене. До того, кого не пускають на вечірки. Прийшла за допомогою. Виходить, що так. А знаєш, я й на цю вечірку не потрапляю. Сама впораюсь. Мені потрібні брудні аніматори. Вони у вас завжди брудні, бо мало заробляють? Досить стібатись. Я не стібусь, мені реально потрібні брудні анім... Уна, чуєш, а цей Вова, він вже зовсім зузу? Не знаю. Він тільки капнув лимону в око і одразу побіг в туалет миватись. Індіанець.
А вечірка сьогодні? Сьогодні, сьогодні. Так, а де воно? А справді, де вона? І ви тут? Ага. Прийшов на вечірку, а тут нічого. Це, типу, ідея така. Типу, нічого не змінювати. Погана ідея. Якщо ти нічого зараз не зміниш, тебе чекає рекордний штраф. Я знаю, як врятувати ваш магазин. А як мені зір повернути, не знаєте? Ну, по-перше, перестаньте читати історії про індіанців, а по-друге, просто зачекайте. Це мені лимон у мозок попав. Чи ви щось казали про мій магазин? Так, справа в тому, що у вашому магазині встановили пристрої, які розпилюють запах. Вони негативно впливають на психіку людей і відштовхують від вашого магазину. Мабуть, лимон реально до мозку дістався. Якщо ви хочете, щоб магазин продовжував працювати, треба зробити так, щоб там пахло свіжою випічкою. Це привабливо впливає на психіку людей, і клієнтів стане більше. Так навіть Макдональдс робить. Що? Макдональдс? Угу. Я б зараз картопельки фрі з'їв. Коротше, я екстрасенс і врятую ваш магазин. Поїхали. А тільки по дорозі за картошечкою заїдемо. Ніяк не можу її викинути з голови. Наслання йдіть, наслання йдіть, наслання йдіть. А я думаю, звідки він знає, що ми з ним проблеми? Він екстрасенс. Ну все. І це допоможе? А ви зробили вентиляцію з пекарні в зал? Так. Ну, має допомогти. Виходить, зря я собі зір лимоном портив. Дякую вам. Немає за що, звертайтесь. Можете приходити і брати все, що вам заманеться, безкоштовно. О, дякую. У мене продуктів на півроку вперед. Правда, вони трохи просрочені, але то нічого. До побачення. Не йдіть! Буде дуже весело! Гей, друзі! Куди ви зібралися? Вечірка тільки починається! Я не бачу, не посміхаємось! Чого сумні такі сидимо? А на підняли ваші ручки, хоч ніж поплескали в долоні! Так, добре, зараз будемо з вами веселитися, танцювати! Друзі, ну скажіть мені, будь ласка, а хто з вас вип'є цілу бочку пива? Я не чую! Це все ти зробив? Ні, я так випадково за аніматором зайшов. Ну, а що це ви з пустими руками? Все сильно свіже в магазині. То чого тоді прийшли? Щось ваше наслання перестало працювати. До того магазу різко люди поперли. Ну, напевно, їх продукція просто сильніша за будь-які наслання. Або вони знайшли, ну, дуже мощного батюшку. Знайти б його контакт. Так, а що мені робить? Я сказав начальству, що ми там точно новий супермаркет відкриємо. Є один варіант. Який? Поставте це у своїх супермаркетах, і справи підуть вгору. Прибуток моментально збільшиться. Прикол. Екстрасенси зараз не тільки в бубен б'ють, а ще й такими штуками магію творять. 21 століття.
Я помилилась, коли відмовилась від твоєї допомоги. Я ж знала, який ти організований та відповідальний. Дякую, що врятував мене від штрафу. І я тобі дякую. Мені-то за що? За те, що я побував на своїй першій вечірці. Там жесть. Ти уявляєш? Я на власні очі бачив привида. Мене заплутали злі духи, яких випустив один неприємний чоловік. Ось тут кожного ранку вони з'являються і йдуть на мене. Ви шарлатан? Які інші екстрасенси та бабки? Але то реально був домовик. І на що скільки кави жлуктити? Ми живемо в Україні, тут скільки приводів, щоб серце вискакувало. Здається, нікого немає. Пішли. О, це вже цікаво. Мій чоловік мені зраджує. А я люблю еспресо. Ми будемо далі ділитись фактами про себе? Ні. Я хочу, щоб ви допомогли мені знайти шльондру, яка хоче увести мого чоловіка. Ось, знайшла сьогодні вранці. Схоже, вона так поспішала по своїх шалавських справах, що загубила його в нашій спальні. Що я маю зробити? Подзвонити її мамі і сказати, ваша доця спить з чужим чоловіком? Хай зв'яжеться зі мною, так? Я хочу, щоб ви застосували свої екстрасенсорні здібності і розгадали пароль на цьому телефоні. А далі я сама, пане Мерлан. Поки не можу знайти. А ти точно в них була? Точно, точно. А хто дозволив вам ритися в моїх речах? Її величність інтрига. Ну, і що це за нещасна, яка вирішила отримати психологічну травму, провівши ніч в твоєму товаристві? А ви про що? Я ночував один. А чи ж це колготи? Колготи? Мої колготи. В мене ноги мерзнуть. От я їх і одягнув. Не хочеш зізнаватися? Добре. Я скажу Кості, що його брат трансвестит мерзляк. Та будь ласка. О, як добре, що я вас зустріла, пане Мерлан. Мій друг зі мною не привітався. Ви не могли б наслати на нього прокльон? Давайте для початку обійдемось попередженням. Привіт, Оно. Привіт. Чим займаєшся? Та от намагаюся пароль до телефону підібрати. О, в мене такий самий. Ой, а як це? Добре. В мене була дівчина, але Костя не має про це знати. Ну, поверніть, будь ласка, колготи. Слухай, я б на твоєму місці всім розказала, що в мене була жінка. Ну, коли це ще таке буде?
Та то не моя ініціатива. Мене дівчина попросила нікому не казати. Ну, правильно. Я б на місці дівчини все зробила можливе, щоб ніхто не здогадався про мою помилку. Знаєте що, Валентина Іванівна? Я б з вами поспілкувався. Але мені час бігти на батьківські збори. А ти певен, що тебе там чекають? Може, Марк теж попросив нікому не казати, що ти його тато? Нічого сьогодні не губила? Сьогодні, як не дивно, нічого. А що? А де твій телефон? Так, комісара, що за допит? Мій телефон в ремонті, бо я впустила його в кастрюлю з водою. Нічого, так яблучний компот вийшов, так? Тобто це не твій телефон? Ні, я не знаю, чого він розблокувався від мого пальця. Уна, я знаю про твою інтрижку. Ти про що? Ну, досить. Я знаю, що ти зустрічаєшся з жонатим чоловіком. Я, звичайно, не мораліст, але серйозно, з жонатим, це ж зовсім на тебе не схоже. По-перше, це не твоя справа. А по-друге, він же наче розлучився. Наче? Уна, я тут не в якості моралізатора, а в якості друга. І як друг, я тобі раджу якомога швидше закінчити цю сумнівну історію. От тому я і не хотіла тобі розповідати. Бо для тебе це сумнівна історія. Знаєш що, друже? Я сама вирішу, коли і з ким мені зустрічатися. Окей? Віка, а що Святослав робив на батьківських зборах? Так ніякого було, коли класна керівниця сказала: сьогодні Марк прийшов до школи з двома татами. Ось чому наша школа називається європейською. Ну, в мене не виходило, тому я відправила Святика. Я ж не знала, що ти теж підеш. Ну, а мене запитати можна було? Слухай, ну, насправді я хотіла попросити тебе більше не ходити. Хай краще Свят ходить. Навіщо тобі зайві клопоти? Навчання мого сина – то не зайві клопоти. Блін, Ігорю, ну… Віка, мені кажеться, ти щось не договорюєш. Я просто не хочу, щоб люди знали, що ми з тобою колись були одружені. Я не хочу, щоб всі бачили, яку помилку я колись зробила. Вибач, будь ласка, я не хотіла тебе образити. Купи краще балаклаву. Ходити на пограбування в колготках вже не модно. А, та це не мої. Слухай. Я сам не вірю, що це кажу, але мені треба твоя порада. Так, слухаю. Уна зустрічається з чоловіком моєї клієнтки. Що? Я сам в шоці, уяви, Уна, якийсь 45-річний чувак. Ну, бред же. Слухай далі. Наразі клієнтка намагається через мене знайти дівчину, з якою чоловік її зраджує. І я не знаю, що робити. Зато я знаю. Ну, якщо чесно, я схиляюсь до одного варіанту, але мені треба голоси «за», щоб совість не мучила. Треба розказати клієнтці все, як є. Уна має відповісти за свою помилку. Ніколи не бачив такого рішучого чоловіка з колготками в руках. Телефон розблоковано, пароль я поміняв. Дуже дякую, пане Мерлан. Добру справу робите. Угу. Вон ти яка сучка. Угу. А ось де ми працюємо. Це, звісно, не моя справа, але мені здається, найбільше винен ваш чоловік. Оце ви точно підмітили. Поговоріть з дівчиною, а потім… Поговорити? Я ці шльондри всі патли повириваю.
Хоча це на десерт. А спочатку заприскую їй очі перцевим балончиком. Ще раз вам дякую. Так, це вже занадто. А зачекайте мене. Ну, хана тобі, лярво. Воу-воу-воу, ми тут для того, щоб поговорити. Зачіски ми, значить, робимо. Зараз у тобі нова зачіска знадобиться. Що таке? Та що тут відбувається? Поліція! Заспокойтесь! Класний в тебе малий. А то. Хай він бісів Айронмен, зато за мною генетика. Не поняв. А з якого моменту ми почали ухованку грати? Скажи, кому я можу сподобатись? Розведений, нудний, м'якотілий. Мені. Вибач, що змусила чекати. Ось твої колготки. Я теж за тобою скучила. Все гаразд? Так, все супер гуд. Я нікчема. Ну ти чого? Ти не нікчема. Угу. Скажи це Віці, яка зі мною розвелась. Скажи це своїй сестрі, яка мене використала. Скажи це Світі Федишині, яка пішла на випускний з Серегою. А не зі мною. Ігор, ти обов'язково знайдеш жінку, яка тебе полюбить. Просто треба бути трохи впевненішим. Впевненішим? Слухай, ти ж нічого не розповідав Кості? Якимось чином він про все дізнався? Ну, звісно, не розповідав. Я ж не міг зробити таку помилку. Ти якийсь напружений. Я напружений? Це ти напружена? Костя ж дізнався? Тепер доведеться йому все розказати. Хоча, що там розказувати? Що у нас з тобою був одноразовий секс? Одноразовий? Ну, а як? Я був трохи у розпачі, дав слабину, ти мене втішила. Дякую. Та нема за що. Звертайся. Це тобі на хімчистку і нове життя. Я пригощаю. Це наче маленьке левеня підійшло до тата тигра і лизнуло його. Слухай, якщо ти так переживаєш, може не треба ніякої вечірки? Ага. І перестати бути крутим батьком не в мою зміну. Ігор, це ти? Thank you.
Та не спала я з вашим чоловіком. Я його навіть не знаю. І вас я не знаю. Брешеш, Льондра. Телефон твій? Схоже, не мій. Але в мене його вкрали ще позавчора. Вкрали? Це ти мого чоловіка вкрала? Пусти! Так, заспокойтесь. Схоже, дівчина не бреше, вам треба поговорити з чоловіком. Я з ним теж поговорю, не переживайте. Але спочатку ці... Ні, ми зараз з ним поговоримо. Він на роботі. Ну, от саме туди ми і підемо. Вибачте за незручності. Ну, що ж ти робиш? Ну, хто так б'є? Ой. Херня, а не кулінарне шоу. О, тільки про херню згадала. Ви були праві. Само собою. Нагадай, що до чого на цей раз? Жінки справді вважають, що стосунку зі мною – це абсолютна помилка. От Боже, що ти за скигля? Тримай подарунок від тьоті Валі. Скажеш Кості, що ми з тобою переспали. Я підтвердю. Це ваш чоловік? Так, він. А що це? Це його робота. А ось це і десятки інших барів – його робоче місце. Ваш чоловік крадій. А казав, що в таксі працює. А що це виходить? Що він мені не зраджує? Ні-ні. Він зраджує совість. Тьо, та на здоров'я. Головне, щоб з усякими шльондрами не водився. Уявляєш? А я думав, що його коханка – це ти. Жесть. Угу. Зачекай, а як же мені все ж таки вдалося розблокувати телефон? Ну, ти ж, напевно, чула про те, що людські відбитки пальців унікальні. Ну, так. Це не зовсім правда. Іноді вони співпадають. Це буває дуже рідко, але буває. Капець. Угу. Почуваєшся, наче я в якомусь серіалі. Ну, якщо так, сценаристи не надто думали на твою нервову систему. Це точно. Стоп. Якщо чоловік клієнтки не твій коханець, тоді хто той жонатий чоловік, про якого ти говорила? Хоча не хочу я про це нічого знати. Ти права, це не моє діло. А насправді, вже їй нема чого розказувати. Всім хай, любителі теорії Великого вибуху. Ну, це я зараз про теорію створення світу, а не про те, що ви подумали. В сьогоднішньому випуску «Фізика-шизика» ми розберемо шокуючий факт з розділу криміналістики і поставимо під сумнів таку науку, як дактилоскопія. Відомо, що ідея про унікальність відбитків пальців існувала в Китаї і Японії ще в 7 сторіччі нашої ери. Однак, незважаючи на широке практичне використання, припущення про унікальність відбитків не має достатнього наукового обґрунтування. А для методу ідентифікації за відбитками немає оцінки достовірності. У 1892 році англійський вчений Френсіс Гальтон, двоюрідний брат Чарльза Дарвіна, так-так, саме того скаженого, який запустив пушку про те, що всі ми пішли від макаки, а не від дядьки на хмарі. Так от, цей брат Дарвіна опублікував книгу, в якій написав, що папілярні лінії на пучках пальців рук у кожної людини індивідуальні, тобто навіть у близнюків вони різні. Це викликало просто розрив у науковому світі і допомогло засадити за решітку сотні тисяч поганців. Але не все так однозначно. Американський спеціаліст по прикладній мікроскопії Девід Стоуні в довіднику криміналістики пише: –
Поширена думка, що рисунок папілярних ліній у кожної людини однаковий – це продукт ймовірносної інтуїції, а не наукового дослідження, і не спирається ні на звичайні наукові методи, ні на будь-яку теоретичну модель. Оце так загнув. Угу. Насправді, дактилоскопія признає, що все-таки збіг відбитків пальців можливий. Тут якраз все залежить від ймовірності. Повне співпадіння папілярних рисунків пальців може статися в одному випадку на 6 мільярдів. Якщо врахувати кількість населення на Землі, то цілком допустимо, що у двох людей відбитки пальців ідентичні. Такий от забавний факт. Всього вам наукового. З вами був я, фізик Шизик. Гадайте, куди їде вчитись Вероніка? Давайте для початку вгадаємо, хто така Вероніка. Вероніка – це її рідна сестра і дівчина, яка мене використала як іграшку. Як іграшку? Тобто тобі, якщо на животик натиснути, ти скажеш «мама»? Ну, і що там? Коротше, моя сестра їде вчитись до Єлі. А мій брат нікуди не їде. 1-0 на користь твоїх родичів. А Єль – це той університет, до якого ти мала їхати, правильно? Ну, а я про що? Навіть не уявляю, як би склалось моє життя, якби я все-таки не посварилась з батьком і поїхала. Ти б отримала вчену ступінь, зробила б науковий прорив, можливо, навіть би вписала своє ім'я в історію. Не переживай, ти зробила правильний вибір. Кому і судилося здійснити науковий прорив, то це фізику-шизику. Уяви, якби ти й досі вів ту науково-розважальну передачу. А мені здається, клієнти все одно до нас ходили б. Тільки з іншими питаннями. Пане фізик-шизік, а в Англії правосторонній чи лівосторонній? Броунівський рух. А якби Ігор не розвівся, то продовжував би погано жартувати. Це його фатум. А як ви думаєте, ми б зустрілись, якби наші життя склались так, як ми щойно описали? Тож, правосторонній чи лівосторонній бронівський рух в Англії, ми так, на жаль, не дізнаємось. Всього вам наукового. З вами був фізик Шизик. Стоп! Знято. О, десь Костік. Випуск конфета. Угу. Але... Але що? А, я зрозумів. Тобі не сподобалось, що я давав температурні дані в фаренгейтах, а не в Цельсіях, так? Ну, в Цельсії це попса, а ми рок-н-рол? Ні. Мені здається, що чогось не вистачає нашій програмі. Але я не можу зрозуміти, чого саме. І ти подумай над цим. Пиріг на сніданок спекла. Носочки руками випрала. Масаж ніг зробила. Як мене це все задовбало. Слухай, ну, будь-який інший чоловік би зрадів такій хазяновитій дружині. Угу. Та така хазяновита дружина відчуває провину за те, що зрадила з іншим чоловіком. Так. Віка, ну скільки раз тобі казати не дзвонити мені посеред дня? Та мені пофігу. Хай буде качка по-пекінськи. Ну, вона зрадила тобі, потім пожалкувала про це, попросила пробачення. А ти її пробачив, тому що не хотів руйнувати сім'ю. Наче ж так все було? Так, так. Просто я не знаю, чи правильно зробив, що пробачив її. І тепер підсвідомо шукаєш приводу, аби її кинути, так? А вона не дає цього приводу. То вона, бляха, ідеальна. Угу. Це так проблема. Я дуже переймаюся стосовно завтрашньої поїздки. А чи правильний вибір я зробила, обравши Єльський університет? Може, це не моє? Може, моє це Принстон? А, Едік? Може і так, Вона Станіславівна. Може і так.
Едік, ну що мені робити? Я не знаю, Настасія Іславівна. Я ж вам не начальник, щоб казати робіть так-то і так-то. Я всього лише водій. Обережно! Є ветеринар? Я трохи знаюсь на медицині. Масаж серця не допомагає. І що робити? Треба робити штучне дихання. Здається, я забув машину закрити. У мене блиск на губах. Ми ж не знаємо, може в собаки алергія. А чого ти не можеш сам це зробити? Ти хочеш, щоб собака помер? Давай швидше! Що ж, приємно було познайомитись. Мені вже час на зйомку. Дякую вам. І вам також дуже дякую. Це було так мужньо, ви, не вагаючись, кинулись робити собаці штучне дихання. Ну, не так вже і не вагаючись. Трохи ще псинкою пахне з рота. Що будете робити з красунчиком? Думаю, треба все ж таки його звозити на обстеження до ветеринара. Мій батько спонсорує одну ветклініку, але вона вже зачинена. Ну, виходить, треба Шуршунчику почекати до завтра. Шуршунчику? Класне ім'я. Це ви придумали? Клас. Слухайте, якщо ви так з ним поріднилися, може візьмете його на перетримку до завтра? Я б залюбки, але в моєї дружини алергія. Слухайте, а давайте. Я подумав над тим, що ти говорив, що нашому шоу чогось не вистачає, і в мене є ідея. Кажи. Кажи, поки я в фокусі. Коротше, я давно виношую одну ідею випуску, я її тримав на фінал, якщо чесно, але... Мені здається, що бомба готова взорватись. Суть така. Не суть. Пофіг. Давайте знімати. Челядь по місцях. Будемо творити історію. Тиша на площадці. Поїхали. Евріка, шановні глядачі, з вами знову я, Фізік Шизік. І сьогодні мені наснився дивовижний сон. Ні-ні, мені не наснилась таблиця Менделєєва. Мені наснилось, наче я лечу поруч з променем світла. Як ви зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про теорію відносності. О, мій коханий чоловік повернувся. Пробач, не встигла доготувати качку, тому що прасувала шнурочки, які ти мене попросив. В тебе їх так багато останнім часом. Спонтанні покупки допомагають забути про твою зраду. Щось не влаштовує? Та ні-ні, все нормально. А як твої справи? Які новини? А новини, до речі, є. Шуршунчик. Знайомся. Це Шуршунчик, і він поживе з нами. Боже, який гарний песик. А ти пам'ятаєш, що в мене алергія? Ой, забув. А я так хотів собі мати собаку. Тепер не знаю, як я проживу без нього. Та ні, ти не зрозумів. У мене алергія на твоє розчарування. А песик, звісно, може залишитися. Правда? Ну, звісно. Ну,
Ну що, ви змонтували вчорашній випуск? Що скажеш? Так, змонтували, і я дуже вдячний тобі за нього. Подякуєш тоді, коли весь інтернет буде про нас годіти. Звичайно, прихильники корпускулярно-хвильового дуалізму вийдуть на Майдани з протестом. Але ж ми рок-н-рол. Костік, я подякував тобі, тому що нарешті зрозумів, в чому проблема. В тебе буде співвідучий. Свят! Фізкульт-привіт, напарничок. Все в порядку? Так. Евріка, шановні глядачі, і з вами знову я, Фізик Шизик. І той, хто списував у нього у школі, Свят Акробат. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему – ефект Доплера. Ну, хто поговорить, а хто поспить. Свят Акробат, кому-кому, а тобі варто було послухати, щоб мати в голові якісь знання, окрім жиму лежачи. Вау, ти знаєш мою улюблену вправу. Дай вгадаю, яка улюблена у тебе? Жим-жим лежачи, чи, мабуть, присідання зі штангенциркулем? Ми оглянули вашого друга. Мене? Так, вас. Тож, у вас глисти і блохи. А так нічого страшного. Ні струсів, ні перелому немає. Але я радив би вам залишити шуршунчика у нас на деякий час. Ми поспостерігаємо. Дякую. Як я можу вам віддячити? Та на що ви пусте. Хоча... Я, звичайно, розумію, що ваш батько зайнята людина, але... Ну, якщо вам буде неважко. Скажіть йому, будь ласка, що у нас закінчується фінансування. Останній транш був півроку тому. Півроку тому? Дивно. Добре, я обов'язково скажу. Дякую. На все добре. Ну, якщо я більше не потрібен, то я поїду вимивати своїх блох. Ігорі, зачекайте. Я б вам хотіла віддячити за вашу доброзичливість. Як ви дивитесь на те, щоб я вас пригостила кавою? Залюбки. Так. І чому ти вирішив, що Святослав не підходить для нашого шоу? По-перше, він багато жартує. Ну, ти занадто багато умнічаєш. Баланс. Пам'ятаєш? Йому бракує досвіду. Зато харизму достатньо. У нас банально немає хімії. А як на мене, є і хімія, і фізика, і фізкультура. Костік, а те, що нам потрібно. І якщо тебе щось влаштовує, то ми краще знайдемо тобі заміну. О, знову це кафе. Це перше, яке я згадав. Якщо тобі не подобається, можемо поїхати якесь інше. Ні, все гаразд. Ще подумаєш, що я якась зажрата мажорка. Чу, та чого б я так подумав? У мене он серед знайомих так кожен другий бідняк. І всі з персональними водіями. Окей. Те, що я зажрата мажорка, ми з'ясували. Ну, а хто ж ти, Ігор? Хто я? Просто людина, просто батько, просто чоловік. Я щось не те спитала? Та ні. Просто недавно моя дружина зрадила мені. Я нібито й пробачив їй все на словах, але розумію, що це не дає мені спокою. Образа лишається. Я не знаю, чого це я тобі розповідаю все. Можливо, дійсно було б краще розповісти про це дружині? Може, і так. Але спочатку хочу дещо перевірити. Нічого собі перевірочка. Просто я подумав. Мені вже час. В мене скоро літак. Отже, як ми щойно продемонстрували, ефект Доплера стосується абсолютно всіх хвиль, і не тільки звукових. Ну, не знаю, коли ми пускали хвилі на стадіоні, я не побачив ніякого ефекта Дюбеля. Ефект Доплера, не Дюбеля. Доплера, Дюбеля, яка різниця? Як скажеш, Свят Кастрат. Акробат,
Ну, акробатка, страта, яка різниця? Ти що, фізик, а? Стоп! Так, Свят, Костя, давайте охолонимо. Перекур 5 хвилин. А давайте охолонимо, я от піду і охолону. Але через ефект Доплера вам може здати, що я сказав, ідіть в сраку! Коханий, сьогодні у тебе курчата бака і салат із запечених овочів. Знаю, скромно, але... Вікуль, мені здається, що я все тобі пробачив. Годинку тому я поцілувався з іншою жінкою. Ну, наче тягар з душі впав. Ти що, мені зрадив? Та ну ні, ми лише поцілувались. Та яка нафіг різниця? Я йому тут шнурочки прасую, сране курчата бака готую, а він лижиться з лівими тьолками. Взагалі-то це ти мені зрадила. Переспала на хвилиночку, і я тобі пробачив. Знаєш що, зраду можуть пробачити лише невдахи, тому я вимагаю розлучення. І все ж таки одне питання не дає мені спокою. Яке, Уна Станіславівна? Чи дійсно я хочу навчатись в Єльському університеті? Принстон, Єль, вибір дійсно не з простих. Це я вам як випускник Чернівецького технікуму кажу. Річ не в Принстоні. Привіт, тато. Ні, ще не в літаку. Слухай, я хотіла запитати, а чому ветеринарна клініка, яку ти відкрив на честь мого дня народження, перестала отримувати фінансування? Тобто тягне забагато грошей. Ну, ти ж не закриєш її? А як же тварини, тато? Тобі тільки гроші важливі? Поїхали. Ми трохи запізнюємось в аеропорт. Я нікуди не лечу. Відвезеш мої речі додому. Ясно. Ваш батько мене приб'є. А не він тебе наймав. Відвезеш мої речі додому і більше на мене не працюєш. Вибач. Я скажу, щоб тобі сплатили відступні за останні півроку. Дістали ці багатії. Все, більше не буду працювати на тьоті. Відкрию свій бар. Не проти компанії? Тільки якщо без перевірок. Чуєш, може мені теж картки порізати, ну, щоб бути в темі? А, це я вирішила відмовитись від батькових грошей і почати нове життя. Ти не одна. Ти теж? Якщо ти поріжеш батькові картки, він змусить тебе скурити пачку цигарок зараз. У нас просто батько дуже старомодний в плані покарань, і він використовує ті самі методи, що й тоді, коли ми були підлітками. Ні. Я просто починаю нове життя. Я розлучаюся з Вікою. О, мені так шкода. Мені як шкода. Та ладно, не переймайся ти там. Я в нормі, не пропаду. Я знаю, що ти не пропадеш. Таке, як ти не тоне. Я за інше переживаю. До речі, я лишаю квартиру Марку та Віці. І мені немає де жити. Можна я... От за це я переживаю. Як тільки ти сказав про розлучення, я зразу зрозумів, ти будеш просити пожити. Нічого собі. Та ти просто якийсь екстрасенс. Слухай, ти такий напружений. В тебе що, теж якась лажа? Ну, я просто пішов з програми, і тепер хрін знає, чим буду займатись. Не знаю, може реально піду екстрасенсом. Там на битву окультистів якусь. Буду закляття з людей знімати, шукати підставних людей. Ось ключі і право власності на приміщення. І що тут тепер буде замість мого кафе?
Кафе у минулому. Сьогодні людям потрібні бари. Хай би чорти забрали тих людей. Я їм і сніданочки, і обідики, і десертики смачненькі, як в лучших домах Парижа. А вони сидять по цих барах і жлуктять пиво, і бургери жруть. І мене до банкрутства доводять. Все, нема віри в людей. І тут він нападає на мене ззаду. Хто він? Хто-хто? Барабашка. Угу. І що я маю зробити з цим барабашкою? Ви маєте його знищити? Провести тут обшук. Серйозні зв'язки у вашого барабашки. Сподіваюсь, куряча лапка ще не заборонена законом. Справа така. Будеш кожного місяця віддавати частину свого прибутку і тоді... І що, буду сюди вламуватися обороті в погонах? Дати б тобі прикладом по нирках. Але так, суть ти вловив. Акт прийому-передачі будемо складати? Сракт! Ну сюди позвониш, будеш з нашим головним домовлятися. Можете забрати візитку. Що, пам'ять хороша? Номер запам'ятав? Нічим, ні з ким я ділитись не буду. Йдіть лякайте бабок на стихійних ринках. Відповідь неправильна. Може, й пішли вже? Тобто треба було просто сказати ні? Ми ще побачимось. Ну і що ваш барабашка? Вибачте, бар ще закритий. Хоч, Аскольд. На, твоя тарілка. Привіт, крихітко. А тут реально брудне місце. Таке брудне, як мої думки про тебе. Ну все, Аскольд, іди. Ну куди мені від тебе йти? Я б тебе взяв би тут і на тому розлитому пиві. Давай потім продовжимо цю розмову. А що це за збочинець? Це Аскольд. Мій бойфренд. Він прилетів з минулого, щоб наговорити нам тут всякі збочення? Тобі просто заздрісно, бо ти у нас без пари. А з чого ти взяла? З того, що ти розлучений. Ну, я вже пару днів не такий вже розлучений. Ну, не в тому сенсі, що знову одружився, а просто знайшов собі дівчину. Так треба було її покликати на сніданок? А вона в мене на дієті. Зранку нічого не їсть. Тільки ввечері і вночі. Так у нас половина жінок на такій дієті. Тоді, може, влаштуємо побачення? Побачення? Угу. Так в тебе ж хлопець є. А в тебе є дівчина. От тут ввечері і повечеряємо. В чотирьох. Добре. Ввечері. Ми будемо. А з ким я тоді буду? У мене немає ніякої дівчини. Тут екстрасенсом не треба бути, щоб це зрозуміти. З ким я піду на побачення? Прийду сам, опозорюсь. Не прийду, опозорюсь. Кинься під машину, не прогадаєш. Ти краще порадив би щось. Я цим не займаюсь. Слухай, у тебе є ще 8 годин. Піди знайди когось. Давай, дерзай. Точно. У мене є ще час. Я обов'язково когось знайду. Хоча, знаючи тебе, тобі і 8 років буде мало. Треба запитати у тих, хто мене вже знає. Прикалуєшся? Ні. Ну, це не справжнє побачення. Це по типу... Без сексу. Звісно. Але якщо ти хочеш...
Я просто сказав своїй знайомі, що в мене є дівчина, а насправді немає. От думав, ти мені по старій дружбі зможеш підіграти. Слухай, якщо хочеш, іди. Я навіть тренувати не буду. Мені що, робити нема чого? А якщо хтось побачить? Люди тільки почали забувати, що ми з тобою були парою. І мені всі кажуть, що я все пересолюю. Значить, я влюбився. Але в кого? Допоможіть розібратись. Могли просто сказати ні. Знаєте, я подумав і рішив все-таки позбутися того барабашка. Коротше, до мого светра вічно щось чіпляється. Ви мене слухаєте? Слухаю, слухаю. Я думаю, на мені якесь наслання. Можете не продовжувати. Важко повірити, але вона мені відмовила. Ти знаєш, мене гранатою сліпануло. Я що завгодно повірю. Тобі ж дали візитку? Давай сходимо, розберемось з цим рекетиром. Схоже, іншого виходу у нас немає. Чула я, що тобі баба нужна? Бажано мого віку. Моя донька може тобі підіграти. У вас є донька? А що, я не схожа на рожавшу? Вона в селі залишилась. Це я приїхала в столицю покоряти. Ну, я не знаю. А ти перерахуй на пальцях однієї руки, скільки у тебе варіантів. Хай скоріше приїжджає. Треба ще встигнути провести репетицію побачення. Домовились. Тобто ви не хочете з нами ділитися? Ви не хочете платити нам 60%? Та я по 2 гривень вам надав. Але ж у нас багато ще тих гранат. А що це ви нас лякаєте? Мій брат екстрасенс взагалі-то. Візьме зараз вас і прокляне. Костюк, це ти його вже той прокляв, чи що? Знаєш, скільки разів я чув цю фразу? Хтось навіть щось на латиниці кричав. І знаєш, що з ними сталося далі? Вони ходять піді мною і платять 80%. Так, як тепер буде платити і він. А може... Не може. Бо кожного разу, коли ти відкриваєш рот, це або поганий запах, або погані наслідки. Я хотів його налякати. Ну, а тепер сам бійся. Навіть з кур'єрів беруть відсоток менший. От якби ти міг на нього реально закляття накласти. Угу. А ще повернутися у часі і зробити так, щоб у мене не було такого брата. Може, я твоє прокляття? Схоже на те. Донька приїхала. Ні, ну можна було, звісно, з вокзалу мене зустріти. Знайомся, Ігор. Це моя кровинка. Ну, якщо подивитись, скоріше кров'янка. Ви не казали, що вона вагітна? Та я сама на днях тільки узнала. Я думала, що це в мене через пачку пельменів на ніч таке робиться. Так, а справді? Хто тобі таке зробив? Ні, ну варіантів на отчество з 10.
Коротше, як у тебе зі мною. Да, того вона Жана. Просто Жана. Я як чувствувала, що отчество не пригодиться. Так от, це твій кавалер на сьогодні. Ні-ні, так не піде. Піду ще пошукаю варіанти. Ой! Ні, ну ти заходь. Раз уж приїхала, а він повернеться. Все одно нікого не знайде. Ми з тобою пообідаємо зараз. Мене якраз є пельмені, хочеш? А якщо тільки з майонезом. О. Я так і знав, що ти прийдеш. То виходить, це ви екстрасенс, а не я. Ну, десь так воно і є. То, може, трохи поторгуємось? А ти прочитай мої думки. І скажи, що я про це думаю. Ну, 80% так 80%. Хреновий ти екстрасенс. Я ж був згоден і на 70. Добре. В кінці місяця побачимось. Принесеш мені мішечок золотих. Екстрасенси платню у цій валюті отримують. Добрий день. Вибачте, в Бога не вірю. Ваш коктейль. Дякую. Скільки з мене? Та я тут не працюю. Так, а на що ж ви коктейлі розносите? 100 гривень. З вас 100 гривень. Та я теж не дуже в Бога вірю. А, ну тоді пластикові вікна мене теж не дуже цікавлять. А що тут робить найвродливіша дівчина міста? Та ви мене просто неправильно зрозуміли. Я просто хотів вас на побачення покликати. Мужик, я тебе хотіла по-нормальному відчити, а ти такий нав'язливий. Просто іди. Алло? Уна, це я. Я хотів тобі сказати, що сьогодні не вийде побачення в чотирьох влаштувати. Ясно. Можеш прямо сказати, що ніякої дівчини в тебе немає. Ще як є. Ага, а в мене є довгий хвіст. Тільки я також з собою його нікуди не ношу. Знаєш, а ми все-таки будемо. Жанночка сказала, що в неї виходить. Ми будемо. Ти що, реально чортів екстрасенс? Ну, ви думаєте, цей напас брашу? Вибач, що не вірив тобі. Нічого, люди схильні помилятись. Не треба мені твоїх грошей. Просто вижени з мого кабінету своїх привидів. Не знаю, не знаю. Добре. Тільки ти перестанеш кошмарити людей. Тоді я зніму прокляття. Все, що попросиш. Поїхали. Сьогодні це одягнеш. Що за безвкусіце? В магазині сказали, що це дуже модно. До того ж приховає твій животик. Мій животик – моя гордость. Але ж я за нього заплатив. Так.
Свою красотінь я приховувати не буду. До речі, завтра мені зробиш вагітну фотосесію за цю услугу, що я тобі роблю. Ти хрін її пробідиш. Не захотіла на 9-му рождатися, так я її народила на 11-му. Точно як фоміха якась. Ну гаразд, підеш в цьому, але нам потрібна легенда про твій животик. Легенда? Мене так хлопці вдома називають. Ладно, не сити. Щось зімпровізіруємо. Може, додому поїдемо? Пізно, я вже пирожина побачила. Сідайте. Я Уна, це Аскольд. А це... Жанна, для друзів Жанет. А як це так вийшло, що... Батько не той, хто зачав, а той, хто виховав. Жанет, а з цим пузом можна в ліжечку бавитися? Чпокатись чи що? А чи не можна? Крутяк, у мене такого ще не було. Так, та я не поля. Нас тут хтось буде обслуговувати. А що вам принести? Ну, таке щось, що горить. А хіба тобі таке можна? А щось я не чула такого, що вагітним не можна контактувати з огнем. Що це за цирк? Та я просто руки мив. Що це за вагітна бичка? Ніколи не повіриш, що ти з нею зустрічаєшся. Ну, а ти ж можеш зустрічатися з озабоченим чуваком, який весь час говорить про секс? Ну так, не те, що твоя Жанет, не словом, а ділом, так? Знаєш, Уна? Що, Ігор? Приведи, йдіть. Приведи, йдіть. Приведи, йдіть. І це все? Майже. Тепер треба, щоб ви на 10 секунд закрили очі і помолились про себе. Не з'являться. Ну, якщо у ваші опері в масках більше не з'являться, то і приводів не буде. Обіцяю. Домовились. І що ми їм скажемо? Ну, наприклад, що в барі пожежа і треба швидко тікати. А може просто скажемо, що не хочемо їх бачити? Давай. Може, так навіть краще. Згоден. Досі не можу зрозуміти, як він почав бачити привидів. Ні, все просто. Я замінив його окуляри на окуляри з неправильними лінзами. А коли окуляри тобі не підходять, мозок перенапружується і може видавати галюцинації. Все, що завгодно побачиш. До речі, як ваше побачення? Та нічого такого. Нормально. Посиділи трохи і розійшлися. І все? Що, навіть немає чого розказати? Тобто ви хочете сказати, що ваше спільне побачення твоє з бойфрендом, у якого в голові сіські піськи, твоє з донькою Валентини Іванівни, яка навіть не твоя дівчина, пройшло нормально?
Не може бути. Ви точно щось приховуєте. Я обов'язково дізнаюсь, що.